Вже в квітні 2018 року коштів для виплати заробітної плати не вистачає.
відповіді на ці звернення ми не отримали. Натомість ми отримали лист від управління охорони здоров'я про приведення у відповідність чисельність працівників згідно кошторису призначення. А це скорочення 20 бригад. Це приблизно 350 працівників по одній бригаді в кожному районі. А в місті Тернополі аж 4 бригади. І це при тому, що згідно нормативу в області не вистачає 16 різних бригад. Такі дії можуть призвести до нерозуміння населення області та соціальної напруги, адже центр екстрамедичної допомоги та медицини катастроф залишається єдиною безкоштовною службою, яка працює і день, і вночі. Екстремальні умови, надаючи допомогу хворим та потерпілим, спасаючи людські життя. Просимо дану проблему вирішити позитивно, а у випадку невирішення даної проблеми залишаємо звернення до керівництва держави, центральних засобів масової інформації. Колектив Центру екстремедичної допомоги та медицини катастроф Тернопільської області вимагає виплатити 20% посадового окладу за особливий характер праці, виплатити 20% посадового окладу за особливі умови праці згідно постанови Кабінету міністрів України 27.03.2014 року номер 199. Деякі питання оплати праці медичних працівників системи екстремедичної допомоги. Часто її виплати заробітні плати? Не дякую. Прошу, надайте так. Добре, ми адресуємо розгляду питання. Дякую. Шановні. Тільки колеги, розгляду вам сьогодні перелік питань. Вони розміщені під порядковими номерами. Можна я звернув суперенергетик, а потім пропозиції від вас? У вас є розгляд порядок денний. В першому варіанті без черговості. Є питання з 2 по 11. Це ті питання, які ми перенесли з минулого сесійного засідання. І домовилися, що включимо його в сьогоднішнє пленарне засідання. За той час, який пройшов від останнього пленарного засідання, 7-ї сесії, постійна комісія на розглянути цілий ряд питань і рекомендовано до розгляду обласної ради. Ці питання розміщені в указаному переліку питань під номерами з 12 по 25. Проєкт рішення обласної ради з цих питань оприлюднено. Станом на сьогоднішній день на сайті обласної ради 20 і більше питань, які вже висять 20 і більше робочих днів. Питання з 26 по 47, проєкт рішення обласної ради з цих питань оприлюднено на сайті, відповідно, менше 20 робочих днів. Питання під номером 48. Запропоноване під час попереднього пленарного засідання депутатом обласної ради Ниткою Романом Олеговичем. Про стан забезпечення населених пунктів Тернопільської області пасажирським автобусним сполученням загального користування з обласними і відповідними районними центрами та дотримання вимог чинного законодавства під час здійснення конкурсного відбору суб'єктів господарювання на право здійснення перевезення пасажирів на внутрішніх обласних автобусних маршрутах загального користування. Прошу поставити на голосування даний перелік питань для включення в порядок денний. Потім перейдемо до пропозицій, доповнень від вас в порядок денний, а потім сформуємо черговість. Голосуємо. Тому ставлю на голосування проект порядку денного 8-ї сесії. Ми вже за основу прийняли. Прошу, ставимо за основу, ми вже прийняли порядок денний, поверталися туди. Ці питання, які я прочитав, проговорив, ми включаємо порядок денний. Прошу підтримати.
Зараз 48 рішення прийнято. Прошу, шановні колеги, записатися на пропозиції до включення в порядок денний.
це є настільні герби України, державні сили, це є компанія, яка напевно щось святкує, знімає цей герб стіни і кидає в камін. В цьому закладі харчування і приспокійно продовжує щось відвчати і святкувати. Я не знаю, чи але оскільки немає жодної інформації ніде в змії по даному випадку, я його прошу включити в порядок денний питання по цьому факту. Запросити представників, керівників правоохоронних органів, щоб вони проінформували і надали всю необхідну для нас інформацію, для того, щоб ми як представницький орган обласної ради відреагували на цей акт вандалізму. А з іншої сторони, чим займається правоохоронна система і що ми робимо для того, щоб покарати винних і щоб нам було названо прізвище тих людей, які це допустили і це вчиняли. Тому я вважаю, що я задаю питання не менш важливе, ніж те, яке ми згадали перше в нашому порядку денному і потребує нашої миттєвої реакції, реакції правоохоронної системи. Прошу поставити це питання на голосування. Дякую. Я зараз ставлю на порядок денний включення двох пропозицій депутата Сліпіка, а потім, якщо є можлива інформація по цьому питанню, зараз Миколаївся, я просто чи є якісь дані сказати. Ну, хтось з вас тоді визначиться. Тому давайте, щоб ми не запуталися, ставимо голосування, включаємо порядок денний, а потім запросимо керівника Служби безпеки для інформації. Прошу підтримати до включення порядок денний. Чи Олександр Миколаївич? Прошу стати на голосування включення порядок денний. За 45 рішення прийнято. Прошу включити мікрофон в залі, Олександр Миколаївич. Слово має начальник поліції. Добрий день, Стравський Орел. Прошу. Дякую, шановні депутати. Я дам коротку інформацію, Віталій Анатолійович доповнить. Не буду вже до свободи зараз питати. Але до нас справді поступили в Головне управління Національної поліції від Служби безпеки України поступили матеріали. Матеріали щодо глуму над державним символом. За цим фактом порушено кримінальне провадження. Вилучено відео спостереження цього закладу харчування. Там встановлені особи, які знаходились, особа, яка вчинила цей ганебний вчинок, і відповідно буде дати дана правова кваліфікація. Віталій Анатолійович доповнить, бо фактично які матеріали, десь від них була ініціатива, а розслідування вже проводилося Національною поліцією. Служба безпеки України була отримана інформація про поїзд громадянина. Його ім'я буде оприлюднено у нас на офіційному сайті, який здійснив наругу над символом Української повстанської армії. Це була дерев'яна плакетка з тризубом, центральний промінь якого був у вигляді меча. Він дещо відрізнявся від державного символу України, який визначений в законодавстві українському. Служба безпеки України вичерпні заходи вжила для того, щоб встановити всі матеріали, долучені до кримінального провадження. Тож, пробачте, хвилиночку, якщо дівчата. Прошу, шановні колеги, я попрошу тишини. Я попросила виступити, можна хвилиночку поваги. Так от, Служба безпеки встановила всіх початок осіб, всі вони будуть покарані без виключення. Ми хочемо виказати свою вдячність громадянам України, які нас повідомили про цей прикрий випадок. Хочу ще раз підкреслити, що наруга над пам'ятниками історії в Тернополі – це не поодинокий факт. І я від імені Служби безпеки України перше запевняю, що всі винні будуть знайдені і покарані. Як і в цьому випадку Парасевич Дем'ян, вони більше буде покарані. Друге, я хотів би закликати вас, як депутатів обласної ради, повідомляти про будь-які передумови, які можуть свідчити про підготовку наруги над історичними пам'ятниками, які розташовані в нашому місті і в нашій області. Дуже дякую, якщо є якісь запитання, то Служба безпеки України, хто відповідає. Парасевич Дем'ян,
буде вказано. Дякую. Прошу, є ще якісь доповнення? Прошу депутатів Сергійович. Олег Сергійович, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Я вважаю, що подібна інформація є суспільно важливою. Таким чином вона не може приховуватися від суспільства. Вона повинна оприлюднюватися. Ми повинні, правоохоронна система і органи влади повинні адекватно, рішуче і жорстко реагувати на подібні випадки. Я вважаю, що ми, як обласна рада, повинні, як мінімум, звернутися і в Міністерство закордонних справ, і по лінії дипломатичних відносин абсолютно чітко задекларувати позицію нашу в даному випадку. Враховуючи те, що даний факт мав місце, і він дійснювався не одноосібно, а в співучасті цілого ряду осіб, які, напевно, що дійснюють навчання в наших навчальних закладах, необхідно проводити якусь певну роботу з іноземцями, які перебувають на нашій території, доносити їм позиції з приводу історії, ідеології нашої держави, наших цінностей, наших поглядів, наших людей і так далі. І це не може залишитися поза нашою увагою. Тому я прошу, щоб ми в порядок денний те питання, яке ми голосували, включили як проєкт звернення до Міністерства закордонних справ, до дипломатичних відомств, до керівництва держави з приводу належного реагування, а так само відповідної реакції керівників навчальних закладів, які, власне, беруть навчання в місто Тернопіль іноземці. Вони сюди приїжджають і вважають, що можуть витерти ноги в нашу історію. Ми не маємо права цього допустити, ми повинні на це адекватно відреагувати. Тому, я знаю, буде йти хід сесії, якщо можна буде сьогодні розгляд питання порядку денного, формулюємо проєкт рішення, приймаємо рішення і проти реагуємо цю ситуацію, спробуємо на державну силу. Дякую. Шановні колеги, прошу наступне питання. Пропозиції у порядок денний від Людмили Лаковського. Шановні депутати, минулої сесії ми саме розглядали питання, якщо ви пригадуєте, по трамплінному комплексу в місті Кремнес і Запорожської обласної ради, яку саме раз сформовано розпорядження до обласної ради Шерповіктором робочу групу, яка виїжджала на місце, мала бути з представниками членами комісії і міської ради, були що згоди, що ми в місті погодилися передати землю, і ми вирішили всім, що ми взяли на баланс сервістопліну комплексу в місті Кремниця. Тобто є пропозиція, щоб це питання було включено в порядок денний, тому Олег Євгенович також від депутатів в Кремниці. І щоб ми могли проголосувати і, в принципі, вже думати на розвиток спільного цього об'єкту. Дякую. Прошу підтримати. Прошу ставити на голосування дане питання у включенні в порядок денний. Прошу поки на голосування. Так, зараз. За 45 рішення прийнято. Прошу, поки наступна пропозиція буде від депутатів, Степан Степанович, слово. Шановні колеги, шановні жителі Тернопільської області, ми маємо позитивну новину в далекій Кореї. Хотіло би привітати Тернопільщину з золотом паралімпійця Тараса Радія. У біатлоні він це Тарас Радій, є вихованець обласної нашої школи, спортшколи і «Інваспорт». Тож вітаємо нашого олімпійця. Головне питання. Як бачите, ми маємо гарну побутку і дякую хлопцям за оздивні новини. Шановні колеги, депутати, я нагадую, щоб ті пропозиції, які ви вносите перед денний, подали письмову мильність з проєктами рішення.
Прошу наступне питання, пропозиція від депутата Тимошенка Михайла Морозенковича до порядку денного. Тимошенко Михайло, партія «Свобода». Шановні депутати, у нас відбулася комісія. Прошу почати в порядку денний, мене дві пропозиції. Проект рішення про використання червоно-чорного прапору національної визнаної боротьби українського народу на території Тернопільської області. Прошу. Дякую. Ставимо голосування щодо включення цього питання в порядок денний. Прошу підтримати. Наступна пропозиція до порядку денного. Прошу ще. Прошу, депутат Тимошенко. Шановний голово, депутати, я хочу підтримати слова власного депутата про те, що питання, які не проходять профільну комісію, не повинні вносити на сесію обласної ради. Я гарантую, у нас такий проект про надання Тернопільського обласного державного технологічного училища Шумиська до органу питання договору оренди на житлове приміщення громадську організацію Тернопільської обласної середини Національної Федерації саме України. Це питання проходило про нашу комісію. Всі керування пройшло по іншій комісії. Я вважаю, що є профільна комісія, то не може комісія соціально-економічно забрати собі всі функції і виконати. Тому прошу апарат, що є профільна комісія, направити насамперед проекти на нашу комісію. Прошу його розняти і перенести на цю сесію. Прошу, колеги, давайте ми його перенесемо. Можливо, вона пройде профільну комісію? Тому що музичне училище імені Соломії Крушельницького відноситься до закладів культури, і тому вони просять подати його через комісію культури. Шановні, все. Значить, апарат обласної ради почув, подадуть на комісію, буде рішення комісії на наступне пленарне засідання, ми розглянемо і приймемо рішення. Дякую. Прошу, наступна пропозиція. Так, Білик, Любовський Павлович. Знімається. Прошу, Василь Тимофійович Дерев'янко, наступна пропозиція. Шановна президія, шановні депутати, шановні запрошені, я прошу включити в порядок денний на наступне сесійне засідання питання життєдіяльності Тернопільського аеропорту. Прошу. Адже сьогодні і коли було засідання бюджетної комісії, депутати говорили, що не було звіту і фінансування ніякого немає. Хочу повідомити всім, що деякі сертифікати діють виключно до червня місяця. Якщо ми нічого не зробимо, аеропорт треба закривати. Наступне. Ми сесійно приймали рішення, зверталися до Кабінету міністрів України про те, щоб списали борги ті, які десь, хто знає, з яких років там є. І, на превеликий жаль, з Києва прийшла нам відповідь, ну, напевно, що не була позиція добре доказана в Києві Кабінеті міністрів, адже списують по 20, по 30, по 40, по 100 мільйонів, а ми просили лише 4 і цього не списали. А в нас тут з'явилося судове рішення, куди звернулося податково про списання податків. І через те вони зараз це судове рішення подали в казначейство, і ми не зможемо на сьогоднішній день ані одної копійки туди на аеропорт переправити. І через те тут треба приймати польове всім рішення, якщо треба аеропорту, треба звіту, треба всім братися і робити, і вже щось робити. Через те прохання, це питання і питання розгляду звернення по шкурі і герети на наступну сесію включити в першу десятку, адже знову прийдуть люди, що ми потім знову вони не чекали, хто знає скільки, і включити ці два питання в першу десятку наступного нашого сесійного засідання. Дякую. Дякую. Прошу ставити на голосування щодо включення пропозиції Сергія Тимофійовича щодо звітування нашого аеропорту. Ну не тільки світу, а просто говорити. Прошу підтримати. Стратегія. Так, стратегія.
За 48 рішення прийнято. Шановні колеги, порядок пропозиції, порядок денний завершений. Перед тим, як прошу розглянути і затвердити почерговість, у мене є пропозиції, що стосується почерговості. Думаю, що ви підтримуєте. В тому, що давайте розглянемо питання, якраз які стосуються програм, звіту, нагальні питання ГРЕТИ і обласного бюджету. Змін до обласного бюджету на 18 рік. І звіту за 17 рік. І тоді далі підемо по ті запропоновані почерговості, які вам, як вам розгляду. Включити також і питання розгляду екстреної медичної допомоги, це якраз перед бюджетом. Це стосується фінансування заробітних плат. І підемо далі по порядку денному. Тому прошу затвердити порядок денний і почерговості, які я тільки що оголосив. Прошу підтримати. Прошу підтримати, пані Оля, ми ще не голосуємо. Прошу. Ставте на суд. За 46 рішення прийнято. Шановні колеги, перед тим, як прийняти порядок денний в цілому, є декілька заяв. Значить, заява депутатів фракції Тернопільської обласної ради від громадянської опозиції від 13.03.18, які вирішили звільнити від виконання обов'язків голови фракції громадянської опозиції в Тернопільській області, Тернопільській раді Григорія Лисуйманова обрати головою фракції депутатів громадянської опозиції в Тернопільській обласній раді Шумира Олега Богдановича. Наступне звернення від депутатів. Прошу Полік. Прошу відкликати мій голос за четверте звернення, тому що я випадково натиснула кнопку, так як у залі була емоційна напруга, і в мене не було цих звернень видобуваних. Наступне звернення від Пилипіва Миколи Івановича. Прошу не враховувати мій голос при голосуванні за звернення Гайдка. Дмитра, прошу наступна пропозиція заяви Лісковського Оксана Михайловича. Прошу вас не враховувати мій голос при голосуванні за звернення Дмитра Гайдка. Наступне звернення Самсоненка Олександра Федосовича. Прошу вас не враховувати мій голос при голосуванні за звернення Дмитра Гайдка. Наступна від депутата Росгради Гордового Василя Степановича. Прошу вас не враховувати мій голос при голосуванні за звернення Дмитра Гайдка. І наступна заява від Зайчука Володимира Васильовича. Прошу вас не враховувати його при голосуванні за звернення Дмитра Гайдка. Шановні колеги, я знаю. Колеги, ще нагадую, що немає на сьогоднішній день процедури відкликання і, скажімо, внесення свого голосу, але я виконав доручення як голови депутатів Тернопільської обласної ради, тому моя функція була як причетна. Тому, шановні колеги, давайте прошу, шановні колеги, прийняти в цілому порядок денний і оголосити пленарне засідання закритим. Прошу ставити на голосування щодо прийняття порядку денного 8-ї сесії Тернопільської обласної ради 6-го скликання в цілому. Прийнято. Прошу. Прошу підтримати. За 45 рішення прийнято. Шановні колеги депутати, Тернопільської обласної ради, оголошую пленарне засідання 8-ї сесії Тернопільської обласної ради, 6-го скликання закрито.